Так, завтра в 5 утра выезжаем. Як його, генератор, господи. На месте. Продукты, медикаменты, колеса. Там еще все набито. Сейчас покажу вам. Вот, Наташа Ганусик, твои консервации. Тут польові складываются кровати. Ну, ліжка там, там бандажи ще, короче. Тут ще все наскладували, одежда, ще з дому. Зараз спущу медикаменти, продукти, носки теплі, фліски. Так от, ребята, оце бачили? Притула і сайт «Українська правда». Ви мене назвали, мене, полезним ідіотом. А що полезного ідіотського ви зробили? Скажіть мені, пожалуйста, що полезного ідіотського зробили ви? От я полезний ідіот, зараз стою тут мерзну як собака, ми машину загрузили, запакували, зафасували, завтра ще треба буде і заправити, гроші знайти, і відправляємо. Полезні ідіоти тільки ви, тому що ви поділили нас. Вам медалі, нам кримінальні справи. Вам героя, пацанам СІЗО. Це зачем? Ви у нас єбучі волонтери, а ми іноагенти. Ви, гандуни, штопані, поділили Україну на своїх і не своїх. На таких, як Оскар, і на таких, як ви. Що там, Зіля, ти казав? Лучше вмерти стоячи з високо піднятою головою, чим все життя на колінах рабці. Я лучше, сука, здохну високо піднятою головою, чим буду жити на колінях. Среди вас ебучих, зелених, ФСБшних підарасов. Среди вас притул, среди таких, як сайт «Українська правда», среди таких ублюдків ебучих, які обкрадають пацанов. Я хуйовий. Я ж полезний ідіот розказував, що в армії нічого нема, що пацанов обкрадають, військове керівництво прокралося. Якщо в армії все є, куди я то все везу? Нахуя я все це купляю, шукаю, собираю гроші, собираю людей, прошу. І все везу. Куди я то все везу? Кому ви все собираєте? Для кого ви все собираєте? В армії ж усе є. Армія ж забезпечена. Для кого ви мільярди тоді собираєте? Значить, ви теж полезні ідіоти. Значить, ви теж підтверджуєте той факт, що армія не забезпечена, у хлопців ніхуя нема, іначе нахуя ви тоді все це собираєте? Кому ви все це собираєте? Армія ж усе є, хлопці все є. Кому ви, блядь, ви навіть ГУР забезпечуєте? Уже Буданов знімає відеоролики благодарності «Повернись живим», сайту «Притули». В ГУРа навіть ніхуя немає. Ілі є, я чого-то не розумію. Ви, підараси, цю війну привели. СБУшники, які мене били вдома. Ви належні були в своє время ригів пересажати, тоді б війни не було. А не мене, волонтера маленького, бить в моїй квартирі. Тому це ви. Полезні ідіоти. А ми маленькі українці. І запам'ятайте, за нами будуще після війни. За нами, не за вами. Якби ви жопи не рвали, шоколадні свої жопи, зелені жопи, волонтерські свої, мега-волонтерські, притуловські жопи, у вас ніхуя не вийде. Не ваша Україна. Вона ваша не буде.